нема чергового тура Білорусбанк вищої ліги приносив заузятерам мінімум один гол за вечір. Як винік, творча група БФФТБ з легкістю сформувала власний чарт лепших ударів вихідних. На п'ятому місці ліпший снайпер Вітебська Йон Ніколаєску, який у повітряній дуелі опередив усіх конкурентів з Берастійського руху. Четвертий рядок у борисовского джокера Максима Скавиша, який не мог пробить мимо после ідеальної діагоналі з кутового от Ігоря Стасевича. Третья позиция у капитана Нёмана. Валер Жуковский выбил 10 из 10 шикарным стрелов за межу штрафной площади Смоляричев. Другий рядок ножничками-чаровничками выразает себе форвард Минского Динамо Яуген Шикалка. Переможця тижня – лідер Берастійського «Динамо» Сергій Кісляк, далекий стрел якого упригожив галерею галоу-шедевром.